Східниця є наймолодшим і, мабуть, найперспективнішим бальнеологічним курортом України. Тут у дивовижний спосіб поєдналися унікальні природні, оздоровчі та лікувальні чинники Карпат. Різноманітні цілющі мінеральні води, чудові краєвиди та чисте гірське повітря. Східниця – один із наймолодших курортів нашої України. Східниця розвивається не тільки як бальнеологічний курорт, а як мека туризму, пішохідних, велосипедних, навіть повітряних екскурсій. Східниця є приваблива і красива в любі пори року, не тільки літом, а зимою, осінню і весною. І тому, щоб всю цю красоту побачити і себе оздоровити, ласкаво просимо до нас у Східницю. Східниця розташована у мальовничому куточку Карпат на висоті від 600 до 900 метрів над рівнем моря. Повітря тут трохи розріджене і дуже чисте, насичене киснем та фітонцидами, що робить його дуже корисним для відновлення балансу аеробних процесів у тілі людини. Тут лікувальним є все – води, повітря, навколишні ландшафти, мікроклімат. Місцеві цілющі води різноманітні – гідрокарбонатні, хлоридно-натрієві, йодобромні, залізисті, з високим вмістом органіки. Це дозволяє ефективно оздоровлювати і лікувати різні системи організму – шлунково-кишковий тракт, печінку, нирки, кровоносну і нервову систему. А у поєднанні з чистим розрідженим гірським повітрям також дихальну і серцево-судинну. Тут відступають різні захворювання, у тому числі такі важкі для лікування, як цукровий діабет і залізодефіцитна анемія. Цілющі властивості мінеральних вод Східниці підтверджені десятиліттями досліджень, а також практичним досвідом лікувань і профілактики різноманітних хвороб. Бальнеологічний курорт Східниця має назву його засновника пана Омеляна Стоцького. Завдяки розпочатій його дослідницькій роботі ми, лікарі, можемо з напрацьованою базою проводити правильну рекомендовану терапію для пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в Східниці. Унікальний природно-рекреаційний потенціал цього дивовижного куточка українських Карпат у поєднанні з медичним досвідом, комфортом та традиційною карпатською гостинністю створює дивовижний феномен – унікальне місце для лікування та відпочинку, в якому людина може відродитися заново. І це не перебільшення. Відродження заново – це справжнє диво, яке варто випробувати на собі. Для цього треба лише приїхати в Східницю.